17:00 на студійному годиннику, і ми продовжуємо інформаційний день понеділка, 22 квітня. У студії для вас працює Марта Янко. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка заявив, що залишає свою посаду. Про це він оголосив під час апаратної наради сьогодні вранці. Очільник області дав доручення оформити це рішення і підготувати відповідні документи. Політолог Ігор Вдовичин каже, тепер голова облдержадміністрації має написати письмову заяву, яку має підписати чинний президент. Чи написав таку заяву Олег Синютка, наразі невідомо. Я залишаю посаду голови обласної державної адміністрації, але я залишаюся з Львівщиною, я залишаюся зі Львовом, я залишаюся з нашими людьми, чию підтримку ми маємо сьогодні, і в цьому ми переконалися під час виборів, які проходили вчора. Я прошу подивитися, як потрібно процедурно оформити це моє рішення і підготувати відповідні документи. Дякую вам. З одної сторони, рішення несподіване, в тому сенсі, що Львівщина показала найкращий результат для поки що чинного президента. І, відповідно, є це з одної сторони зрозуміло, що він якби міг би залишатися там тиждень-два, чи скільки він міг би до завершення каденції чинного президента. З іншої сторони, напевно, в зв'язку з тим, що Львівщина і показала найкращий результат, може, і це теж, що він демонструє. Львівщина має в певній мірі вже заявила, поки що інтелектуально чи як це доглядну опозицію до вже нового президента. Нагадаю, Олег Синютка народився 14 лютого 1970 року в селі Куропатники Тернопільської області. Головою облдержадміністрації його призначив президент України Петро Порошенко 26 грудня 2014 року. Більше подробиць розповімо вже у наступному випуску новин. І станом на 16:30 Центральна виборча комісія порахувала понад 99% голосів виборців по Україні. За даними Центральної виборчої комісії, у другому турі президентських виборів лідирує Володимир Зеленський, у нього 73,22% голосів, а у Петра Порошенка 24,45% голосів. Під час другого туру виборів найчастіше на Львівщині виборці порушували таємницю голосування, а члени виборчих комісій видавали бюлетені виборцям, які не мали при собі паспорта. Про це повідомила громадська омбудсменка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Ярина Гаєцька-Колотило. Ставилося питання про недопуск офіційних спостерігачів власне в приміщенні для голосування. Намагалися видалити спостерігачів з приміщення для голосування, чи в інший спосіб перешкоджали діяльності офіційного спостерігача. Були спроби знову ж таки тих же ж селфі у виборчих кабінках, спроби голосувати за межами кабінки для голосування. Але кажу, загалом в більшості випадках ці правопорушення нам вдалося припиняти ще до того, як вони завершились. Під час другого туру виборів на Львівщині активність виборців була майже 68%. Це найвища активність виборців в Україні. Про це повідомив представник громадянської мережі «Опора» Тарас Радь. За його словами, 31 березня у першому турі активність виборців на Львівщині була вищою. Вона становила близько 69%. В другому турі, коли в нього є замість 39 кандидатів, два кандидати, безумовно, спектр вибору значно обмежений. Тому частина виборців йде і голосує за того, хто йому менше не подобається. Частина йде і просто псує бюлетень, бо йому не подобаються обидва кандидати. І це, безумовно, впливає і на явку, і на показники голосування. У школах Львова збирають макулатуру. Таку акцію започаткували представники екологічної ініціативи «Чисте місто». За словами представника екоорганізації Олега Котиса, до середини травня спеціальні контейнери мають встановити у всіх школах міста. А усі виручені кошти школярі можуть витрачати на власні потреби. Більше розповість Олена Данило. Далі у сюжеті. Ось такі контейнери для сортування сміття є у холі ліцею «Інтелект». Окремо тут сортують папір, скло та пластик. Для збору паперу контейнери є на усіх поверхах. Окремо ми здаємо макулатуру і за величні кошти ми робимо вечірки і ще щось в тому роді.
Наприклад, списані зошити я всі складаю вдома, також є різні газети, а потім, коли накопичу, я приношу до школи і здаю. Особисто я занесла, давніше вже було півроку тому, два десь таких паки газет відповідно до школи занесла і здала. Кожен окремо здає, тобто ніхто тим не координує, кожен має свою думку на рахунок того і кожен свідомо розуміє, що це все потрібно сортувати. Заступниця директора ліцею з виховної роботи Олександра Захарків розповідає, збирати вторсировину в школі розпочали 3 роки тому. Тепер школа долучилася до акції від ініціативи «Чисте місто». 425 кілограмів ми здали останній раз, бо до нас приїжджала машина з відділу освіти. Цю макулатуру учнівський парламент здає і використовує для своїх потреб, для того, щоб організовувати піжамну вечірку, нічний перегляд кінофільму. Координатор екологічної ініціативи «Чисте місто» Олег Котис каже, вивозити макулатуру зі шкіл планують періодично. Зараз аналізують, як часто це треба робити. Вже зібрали в 3 районах міста Львова і до кінця травня буде всі інші райони міста Львова. Це освітні заклади, школи і садочки. Придумали таку модель чистого міста і метою було якраз допомогти місту в поводженні з відходами, в раціональному його використанні. І якраз запустити системне сортування відходів в місті Львові. За словами Олега Котиса, для школярів також проводять лекції, де розповідають, чому потрібно сортувати сміття. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Впродовж травня у Львові святкуватимуть 125-річчя запуску львівського трамваю та електрифікацію міста, повідомив заступник міського голови Андрій Москаленко. Святкування поєднають із відзначенням Дня міста у перші вихідні травня та продовжать до початку червня, коли відбудеться парад відреставрованих трамваїв. Також серед заходів світлове шоу, 3D-мапінг на будівлі Палацу Потоцьких, тематична вечірка у трамвайному депо на вулиці Сахарова, а також екскурсії трамваями та в першу будівлю у Львові, що була повністю електрифікована, це оперний театр та музей електрифікації. Для того, щоб безкоштовно відвідати такі екскурсії, попередньо потрібно буде зареєструватись. 7 травня буде у нас така візуальна історія в дворику Палацу Потоцьких, яка покаже, яким чином зароджувалася електрифікація, як цей трамвай їхав. Ну, тобто в тому, щоб історія була максимально зрозумілою і доступною, вона буде такий дуже сучасний спосіб. Крім того, 1 червня буде парад трамваїв всіх від найстаршого до найновішого, в тому, щоб показати цілу історію. Чому Потоцьких? Скажімо так, що хотіли щось львів'янам подарувати нове цікаве, так? Тобто на Потоцьких ще ніколи не проєктувалося. І в принципі це така досить прохідна вулиця. Ми хотіли максимально охопити, щоб люди максимально побачили цю подію. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00 із сурдоперекладом. Дочекайтесь!